Вітаю вас, друзі! Ті, хто давно стежать за перебігом російсько-української війни, мають пам'ятати, що іще до 2022 року, до повномасштабного вторгнення, у тимчасово окупованому Криму колаборанти, зрадники України казали, що їм хоч каміння з неба, але вони усе ж таки в Росії. Что дальше? А дальше хоть камни с неба, мы в России. Я не знаю, яка доля склалася конкретно у цієї істоти, яку ви щойно бачили, але загалом у тимчасово окупованому Криму, здається, каміння з неба вже падає. Ну як каміння? Дрони. Но сам факт, какая жизнь сейчас происходит, это очень грустно. Очень грустно. Через низку проблем, які виникли в тимчасово окупованому Криму, росіяни усе частіше тікають із українського півострова і записують жалісливі відео про це. Планируем уезжать из Судака. Я уже не помню, если честно. Мы закрыли фирму в Судаке и будем уезжать. І ще одна росіянка повертається до себе на родину, у Сургут, тікаючи із українського Криму, бо їй страшно, бо бомбять. То мы переехали. Переехали с моего любимейшего Крыма. Нам пришлось оттуда переехать. Пришлось, потому что в один момент я очень-очень-очень сильно испугалась. И мы уехали. Я маю віддати належне цим росіянам. Вони трошки розумні, у них іще є залишки мозку, бо вони допетрали, що валити із українського Криму треба, поки іще є мости. Уезжаю из Крыма, друзья, домой, в Ставрополь. Русские идут домой! А для того, щоб росіяни нікуди не дійшли, потрібен ваш донат на Русоріз. У нас дуже великий борг, і ми можемо його закрити повністю, якщо кожен підписник задонатить хоча б від 10 гривень. Реквізити в описі. Тим паче ви подивіться на цю красу. Воїни підрозділу Турета за 60 кілометрів від лінії фронту рознесли екіпаж мобільної вогневої групи росіян, яка мала би захищати тилові траси від цих самих дронів. Це дуже хороший результат. І ви на це донатили. А ще потрібна ваша підписка на мій канал. Усе ще тільки половина із тих, хто дивляться випуски, підписані, і це вкрай несправедливо. Це потрібно виправляти. Ну а у тимчасово окупованому Криму квітне стабільність, яку принесла Росія. Последние новости из Крыма. Света нет, бензина нет, интернета нет. Стабильность – это крайне важно. Ми із вами знаємо, що чимало росіян сильно ностальгують за Совєтським Союзом та прагнуть туди повернутися. Деякі прояви совка вже починають з'являтися у Криму. На території тимчасово окупованого українського півострова почали встановлювати таксофони для зв'язку із екстреними службами, оскільки постійно немає електроенергії і є проблеми із мобільним зв'язком. Перші апарати вже з'явилися у Євпаторії та Джанкої. Зараз у тимчасово окупованому Криму світло дають вкрай рідко, але ми ж з вами пам'ятаємо, що Крим – це Україна, тому там починають з'являтися і пункти незламності. Загалом серйозні перебої із електропостачанням є практично на усьому півострові. Найскладніша ситуація на півночі, трохи краща на південному березі українського Криму і ще краща у Керчі, але це усе тимчасово. Пришла в магазин открывать смену, света по-прежнему нет уже, как со вчерашнего дня. Это просто вообще кошмар какой-то вообще. У нас нету воды, у нас нету электричества. Третий день, получается, в Алуште нет света. Остались мы без света, без воды. Очень страшно. Не тільки страшно, а й ще й сумно. Тимчасово живому зраднику України Олегу Царьову, який знову плаче. Його дуже засмутила ситуація із бензином та генераторами. Так, якщо ви не знали, то Царьов знаходиться у тимчасово окупованому Криму. Там дістати бензин зараз надзвичайно складно. А коли він є, то він такої якості, що генератори виходять із ладу. На цьому фото Царьов припхав свого генератора на ремонт і бідкається. Поки Крим не був у окупації, там кожного літа був туристичний сезон. А зараз немає ні сезону, ні електрики, ні бізнесу у багатьох. Вже нема. В нашем городе, к сожалению, многие
малые бизнесы, даже большие предприятия вынуждены были закрыться, и многие люди остались без работы, соответственно, без денег для существования. Мені особисто шкода тих українців, які знаходяться у Криму, але не мають можливості виїхати, чи перебувають там із інших причин, але підтримують Україну. Далі ситуація, на жаль, буде погіршуватися. Будь ласка, за можливості покиньте півострів. Ну а росіянам боляче. Росіяни приїхали в Крим, вони там купували нерухомість, вони організовували свій бізнес, а тепер страждають. Мы предприниматели Севастополя, и мы сейчас находимся в глубоком кризисе. Работать невозможно, платить приходится за все. У меня гостиница. У меня детский развивающий центр. У меня ресторан. Салон красоты. У меня магазин. Производство. Автосервис. И у всех нас одна беда. Мы в России. Тимчасово живий колаборант Аксьонов чомусь перестав записувати останнім часом відео. До нього записала відео інша жінка, яка закликає діяти, тому що там уже гуманітарна криза починається. Обращение к главе Крыма, губернатору Сергею Валерьевичу Аксенову. Генерация в городе отсутствует. Здесь развивается гуманитарная катастрофа. Я гадаю, усе це фейки, не справжня інформація, тому що Владимир Путін іще близько місяця тому сказав, що ніяких проблем у тимчасово окупованому Криму не буде, що він усе забезпечить і усе поставить, що потрібно. Но потребности будут обеспечены, и мы будем наращивать и по земле эти поставки, и по морю. Уверен, что эта задача будет решена. Невже Владимир Путін набрехав? Не може такого бути. Він, до речі, перестав у публічному просторі реагувати якось на ситуацію у тимчасово окупованому Криму. Зате учора він розповідав про побєду. Один из награждаемых мне шепнул: мы победим, но смелее надо. Очень хочется. У росіян припиняє зараз свою роботу дане скликання так званої нелегітимної Госдуми. І наостанок у одного із депутатів, він, до речі, ще генерал, запитали: так а що там з побєдою? Коли? На ваш срок председательства комитетом по обороне победа не успела прийти. Как считаете, следующая глава комитета, если это будете не вы, застанет победу или все-таки еще ждать и ждать? Генерал-депутат Картополов, який раніше брав Київ за 3 дні, заявив, що чекати лишилося недовго. Побєда вже от-от, дуже близько. Наши ребята делают все, чтобы она была как можно быстрее. Поэтому ждать осталось недолго. Так званий спікер так званої Госдуми Володін теж переконаний, побєда вже дуже близько. Україна практично програла війну, лишилося зовсім трошки. Враг терпит поражение по всей линии фронта. Мы наступаем. І ви не подумайте, я не просто так вам показую оцих поїхавших відірваних від реальності дегенератів. Вони справді переконані у тому, що вони перемагають і лишилося трохи. Тому вони не збираються припиняти війну проти України. Росія, Путін, побєда! Росія, Путін, побєда! У їхній хворій уяві вони перемагають, то тоді, за їхньою логікою, навіщо їм зупинятися? Владимир Путін так і сказав, що немає причин припиняти війну, що ж вони потім будуть робити. Вот СВО закончится, чем мы будем заниматься? То есть настолько... І воно то з одного боку наче і смішно, а з іншого зовсім ні. Тому що це означає, що війна триватиме. Це означає, що Росія буде приносити ще багато горя та біди нашому народові. І нам потрібна зараз внутрішня єдність, але її, на жаль, нема. Її немає, тому що у нас з'явилася політична криза практично на рівному місці. Видання РБК Україна написало, що вуличні акції проти звільнення Федорова тривають, але у президентській команді цю історію вважають закритою. Я не буду повністю переказувати усю статтю. Якщо дуже стисло, то в команді президента, за даними журналістів, вважають, що протести самі по собі припиняться, люди розійдуться, усе буде як і раніше. Вони не усвідомлюють, що так, як раніше, на жаль, вже не буде. На їхню думку, можна було би Федорова не повертати до Міноборони, а дати йому посаду, на якій він не матиме реальних повноважень, посаду віце-прем'єра із питань цифрових інновацій або щось на кшталт того, але це так не працює. Українське суспільство досі не почуло відповіді така, за що насправді було звільнено Федорова.
Удруге за 2 роки ми в'їхали в одну і ту саму стіну з прогресивною аудиторією, каже РБК Україна, співрозмовник в оточенні Зеленського. Він має на увазі поточні протести проти звільнення Федорова та торішні проти обмеження незалежності НАБУ і САП. Я довго шукав, як описати ту кризу, яка в нас зараз, і те, що було рік тому. Мені здається, це формула нове проти старого. Торік ще не було так помітно, а зараз дуже видно. Новий міністр, нові технології, нові дрони. Чому це не відчули? Можливо, тому що ми вже довго при владі. У будь-якому разі підсумок цієї історії: в Україні сформувалася активна меншість, і вона далі впливатиме на всі процеси. Ділиться своїми міркуваннями з РБК Україна співрозмовник у партії «Слуга народу». Ця історія, вона насправді вже далеко не тільки про Михайла Федорова, вона в цілому про те, як влада комунікує із суспільством і які в цілому взаємовідносини сьогодні є між громадянами України та органами державної влади. Те, що зараз відбувається, це ненормально. Мовчати ненормально. Тому люди і відчувають гостро несправедливість. Тому люди і далі виходять на протести. Навіть попри те, що вчора не було анонсовано жодних акцій, усе одно люди зібралися у різних містах. Русоріс! Ветеран російсько-української війни Дмитро Козятинський також анонсує ходу цієї п'ятниці у Києві. Як би там не було далі, навіть якщо протести припиняться, відчуття у людей несправедливості нікуди не зникне. І це дуже небезпечно. І людей не можна ігнорувати. На жаль, поки що ми спостерігаємо, що справжні висновки не були зроблені. А це означає, що рано чи пізно на нас із вами, на жаль, чекатиме нова криза. Та все одно ми маємо робити усе, що можемо для перемоги України. Ми маємо все одно працювати на результат і допомагати нашому війську. До речі, завдяки вам воно за минулу добу отримало іще 140 нових FPV. Дякуємо пану Стерненко та його спільноті за надані дрони на оптоволокні, які будуть нищити ворога на Новопавлівському напрямку. Слава Україні! Героям слава! Від імені першої роти батальйону безпілотних систем 46-ї бригади хочемо подякувати Сергію Стерненку та його спільноті за чергову партію з 20 особливих дронів, які будуть нам допомагати ще краще та ефективніше нищити русню. Разом до перемоги! Слава Україні! Шановне панство, щирі вітання від підрозділу дронів Apex 11-го прикордонного загону Форпост. Сьогодні у нас дуже гарний день. Ми отримали благодійну допомогу від спільноти Стерненка, 20 от таких от FPV-дронів. І ми вам гарантуємо багато веселих історій, які скоро з'являться на наших соціальних мережах разом з цими дронами. Разом ми сила, разом до перемоги. 68-ма окрема аеромобільна бригада, батальйон безпілотних систем «Шершні» Довбуша. Дякую спільноті Сергія Стерненка за передані 70 FPV-дронів. Кожен донат наближає нашу перемогу. Слава Україні! Героям слава! Як би складно не було, що би не відбувалося, пам'ятайте, що ми із вами, громадяни України, і є держава. А українська держава однозначно повинна перемогти. І українці зроблять для цього усе. Усе, що можуть, і те, що не можуть також. Будьте у війську або для війська та максимально допомагайте силам безпеки та оборони України.